Розкажу тобі думку таємну. Ти оний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра і на вік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, на завжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирікла. То все разом. А ти окремо. На сьогодні, на завтра і на усі віка.